вирішальне. Досі тліє, досі горить. Повністю зруйнована будівля. Що це було наразі, поки що невідомо. Турецькі колеги працюють з нами на місці. Повністю все горить. Дихати важко. Тут дорога взагалі була вся чорна кілька років. Що тут відбулося, що тут було, наразі невідомо, але можете навіть подивитися, наскільки воно тут все палає, що аж небо не видно.